Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Ми будемо обговорювати політичну та економічну ситуацію в Україні. Є в нашої студії Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Вітаю вас, пане Андрію. Отже, все-таки 11 січня, знову ж таки, парламентарі будуть намагатися проголосувати, намагатимуться вже вирішити цю проблему з головою НБУ. Насправді, от наскільки це дійсно має забирати час, такі кадрові моменти, наскільки вони важливі і визначні? Ну, звичайно, що треба завершити процес формування кадрів нового уряду і нового нібито керівництва Національного банку України. Це немає потреби затягувати, але те, що не відбулося голосування з першого разу, можна пояснити тільки неорганізованістю більшості, тому що насправді більшість, то є більшість голосів. Просто елементарна неорганізованість не дозволила з першого разу прийняти це кадрове рішення. Але насправді для, наприклад, політики Національного банку України практично немає на сьогодні значення прізвища, хто буде головою НБУ. Чому так? Ну, тому що ми бачимо, за яким принципом формується склад найвищого керівництва і уряду, і Національного банку. Принцип один – це вірність, відданість особі президента України. Тільки за цим критерієм. Тому хто буде на посаді голови НБУ, чи хто буде на посаді прем'єр-міністра, прізвище не має значення, це прізвище все одно буде виконувати генеральні там вказівки, генеральні плани особисто президента України. Ну, виходить, ці кадрові рішення ніяк не впливають на долю подальшої в економічному плані самих українців, звичайних, простих людей. Ну, на життя українців буде впливати економічна ситуація, на яку уряд і Національний банк повинні впливати. І вони впливають на неї. Але питання, як вони впливають? Тобто якість державної регуляторної політики, Національного банку, уряду, от саме від цього залежить наше життя з вами. І ви знаєте, зараз є багато таких популярних тем мораторію чи на забудови в історичних місцях. Там, я розумію, що все це важливо. Знову мовне питання, черговий раз піднімається, дуже багато шуму навколо процедури роботи навіть самої Верховної Ради, але насправді ми повинні розуміти, що не від цього залежить наше життя. Не від чого. Не від цього залежить, чи будуть українці, наприклад, далі виїжджати за кордон в пошуках заробітку. Не від цього залежить, чи будемо ми далі жити в борг і копати собі боргову яму. А це залежить від того, яку політику буде проводити уряд і Національний банк. А також залежить від того, які законодавчі рамки для цієї політики уряду і Національного банку буде приймати парламент. Якщо парламент дійсно самостійна одиниця влади, найвищий законодавчий орган влади, то він в сьогоднішніх економічних умовах, я вважаю, повинен створити принаймні рамки для уряду і для Національного банку, за межі яких вони не повинні виходити. Ну, зокрема, якщо дивитися навіть на те, як поводиться зараз опозиція, то вже, можливо, є шанси, що буде протистояння за ті законопроекти, які, наприклад, захоче саме опозиція, а не партія регіонів. Наскільки буде дійсно безкомпромісна така сила? Ну, на сьогодні, я станом на сьогодні, зі сторони опозиції не бачу конструктивних пропозицій саме в плані економічної політики, саме в плані вирішення економічних, дуже глибоких економічних проблем України. Знову всі теми популістські, в основному навколо гуманітарної сфери, економічних пропозицій немає. От те, про що я сказав, які рамки треба створити для уряду, для Національного банку, парламенту дуже важко спрямувати політику уряду, бо в нього немає повноважень. Але створити рамки він зобов'язаний. Які це можуть бути рамки? Я вважаю, на сьогодні треба парламенту прийняти, принаймні, мораторій на збільшення державного боргу. Я не говорю вже про скорочення державного боргу. В сьогоднішніх економічних умовах це неможливо. Але принаймні не збільшувати державний борг, тобто перестати жити з розрахунку, що ми наберемо боргів, а що буде далі, завтра чи післязавтра, це вже нас не стосується. От цей принцип треба зупинити. Але ж в будь-якому випадку мораторій не змінить ситуацію. Якщо економіка падає, то мораторій не стримує. Мораторій, якраз, наприклад, мораторій на збільшення державного боргу, це вже буде мотивація для уряду і Національного банку, що вони нарешті повинні займатися розвитком економіки. Тобто вони будуть розуміти, якщо би був такий мораторій, що вони вже не можуть розраховувати тільки збільшувати державний борг.
і вирішувати проблему за рахунок боргів, а вони вже змушені працювати над розвитком економіки, щоб вона розвивалася. Ну, зараз немає, да, таких стимулів, от, які б регулювали зменшення, падіння економіки, та, чи навпаки. Не те, що немає стимулів, немає навіть оцих обмежувачів. Тобто уряд сьогодні, як і Національний банк, вони в вільному плаванні. А так не повинно бути, особливо в умовах економічної кризи, в яких ми живемо зараз в Україні. Але цього мало, звичайно, що мораторій на збільшення державного боргу. Потрібен наступний крок. На сьогодні ми бачимо, як галопом проводиться приватизація. Як за безцінь здаються, фактично віддаються вже об'єкти стратегічного значення. Тому другий мораторій, який насправді потрібен, це мораторій на приватизацію. Принаймні на зменшення списку стратегічних об'єктів, які підлягають приватизації. Тому що якщо ми далі так роздамо, мало того, що вже роздали облгази, обленерго, якщо ми ще й інші стратегічні об'єкти, які стоять на порядку денному, от в бюджеті на 2013 рік знову від приватизації має надійти 11 мільярдів гривень. Тобто знову йде розрахунок про фактичну здачу за безцінь стратегічних економічних об'єктів. А потім держава усунеться від цієї власності, а потім вона не зможе впливати на ситуацію, наприклад, ту ж цінову, тарифну. Зараз ми ще можемо впливати на цю тарифну ситуацію в Україні? Ну, все менше сфер, де держава має безпосередній прямий вплив на цінову політику. Ну, все-таки, які це сфери? Дійсно, на які ми маємо вплив держави? Вже дуже, дуже мало сфер, фактично вже навіть майже неможливо назвати сферу. Ну, відносно пальне. Відносно електроенергія. Але ми вже бачимо, якщо подивимося на тенденцію останніх 5 років, наскільки зросла та ж ціна на електроенергію, яка в нас вся своя, ми її не імпортуємо. Тобто держава усувається від власності, а це значить, що вона усувається від відповідальності, а саме головне від можливості впливу. Тому другий мораторій, який, я вважаю, зараз потрібен, це мораторій на приватизацію, принаймні стратегічних об'єктів. Але потрібен ще й третій крок. Ми бачимо велику проблему, навіть вона вже нам виплила по історії з Хюндаєми. Я вважаю, що наступний крок, який повинен бути законодавчий, рамковий, який повинна прийняти Верховна Рада, заборона за рахунок коштів державного або місцевих бюджетів купувати імпортний товар при наявності хоча б одного українського виробника, який може аналог виробляти. Ну, хоча, можливо, проблема не в іноземних товарах, а в тих умовах, в яких ці іноземні товари працюють. Ну, справа не в тому. Справа в тому, що ми, наприклад, по історії того ж Hyundai, ми закупили за величезні суми державних грошей, які ще й ми ці суми взяли з боргів, ми купили імпортний дорогий товар. Замість, щоб ту саму суму спрямувати своєму виробнику, дати йому замовлення, виготовити цей товар. Тобто ми, якщо ми не даємо замовлення за рахунок державних коштів своєму виробнику, то в чому тоді заключається підтримка вітчизняного виробника? Якщо ми навіть за прямі кошти не робимо цього. Ну зараз за рахунок чого от Україна живе в економічній сфері? Вже останніх, починаючи з 2008 року, Україна живе за рахунок боргів. Але це і тільки, так? Виробництва в нас так. Немає абсолютно ніякого. Виробництво з року в рік українська економіка виробляє все менше, а імпортує все більше. І навіть в бюджеті на 2013 рік, по тому ж, з чого уряд розраховує отримувати податок, наприклад, найбільший, найкрупніший податок, який приносить 55% всіх податкових надходжень, це і ПДВ. Так от в самому бюджеті на 2013 рік ПДВ від ввезених на територію імпортних товарів на 10% більше, ніж ПДВ від вироблених в Україні товарів. Тобто уряд розраховує знову збільшувати співвідношення імпортного товару до свого вітчизняного. От є така ініціатива створити банк реконструкції і розвитку. Наскільки дійсно він буде ефективним і наскільки його буде реально створити такий банк? Що він собою передбачає, власне? Поясніть як економіст. Справа не в створенні якоїсь структури. Це таке саме, як створити якесь міністерство, наприклад, чи державну комісію. Справа не в цьому. Справа в цьому, яка буде функція, як, наприклад, цей же банк реконструкції і розвитку зможе впливати на банківський ринок. На сьогодні на банківському ринку України взяти кредит для виробника в гривнях – це понад 20%. От яка сфера економіки реально може розвиватись при такому кредитуванні під такі відсотки? Жодна. Тільки спекулятивні. Навіть, дивіться, ми бачимо, ще немає середини місяця, січня, так? Перший місяць.
до середини місяця уряд вже набрав боргів через облігації внутрішньої державної позики, гривневі і валютні, вже набрав боргів майже на 6 мільярдів гривень. Ну, це щорічна відсотки? Тенденція чи ні? Звичайно, під які відсотки? Угу. Валютні облігації випущені під 9,5%. Валютні, в доларах. Уявляєте, які дорогі гроші в валюті. Як при таких відсотках в банківській системі може бути дешеві кредити, дешеве кредитування? Ну, коли держава це бере. Вихід є з цієї ситуації? Ну, вихід є, перший крок, про що я казав. Мораторій на збільшення державного боргу. Тоді уряд вже має стимул, він розуміє, все, я не можу розраховувати, бо є мораторій. Треба працювати над розвитком, реальним розвитком своєї економіки. Мораторій на приватизацію, ще один додатковий стимул. Я не можу розраховувати, що мені прийдуть гроші і здавати державні об'єкти. Я змушений робити, щоб ці державні об'єкти працювали ефективніше. І заборона закупівлі за державні гроші державно-місцевих бюджетів імпортних товарів при наявності українського аналогу. Це вже є стимули, які безпосередньо ці навіть обмежувачі законодавчі вже стимулюють і уряд, і Національний банк працювати над внутрішнім розвитком, а не розраховувати на зовнішні ін'єкції. Тому що зараз ми живемо в залежності від зовнішніх ін'єкцій. Дасть МВФ гроші чи не дасть? Залучить знову уряд через облігації кошти чи не залучить? Це все зовнішні ін'єкції. Тобто ми в економічному плані, ми економічні наркомани зараз. І чим далі, ми ж так само, як в історії з наркоманами, чим ми довше так практикуємо, тим важче потім вийти, виздоровіти важче. Ну, а от уряд все-таки доводить і забезпечує, що будуть підніматися все-таки зарплати, підвищуватися і пенсії. Наскільки це реально? Ну, це реально закладено бюджетом підвищення на 10 гривень за цілий рік. Угу. І це тільки буде... в таких межах? Ну, в таких межах, тому що... Якщо позичити, наприклад, більше, борг взяти більше. Це найгірша ситуація, коли ми позичаємо гроші, щоб давати зарплату чи пенсію. Це є сама гірша економічна ситуація, яку собі можна тільки уявити. Тобто зарплата і пенсія – це повинна бути результуюча робота власної економіки. Підсумок. Якщо ми цей підсумок фінансуємо зовнішніми ін'єкціями і не розвиваємо внутрішню економіку, це означає, що ми не будемо мати з чого повертати ті борги, які треба буде повертати все одно. Тобто ми вже повинні розпродати взагалі все, включаючи землю. Тобто у нас вже фактично, якщо буде реалізовуватись та програма приватизації, про що я говорив, що треба мораторій на приватизацію, у нас залишиться тільки одна ліквідна власність – це земля. Якщо вже з молотка, щоб покривати борги, ми будемо розпродувати українську землю, я навіть не можу собі уявити наслідки вже соціальні. Тому що якщо ми зачепимо село і власність землю, історія показує, що коли в українців пробують забрати землю, це наслідки можуть бути непередбачені. Ну, якщо зараз говорити про можливість все-таки уряду керувати, та, тому що керує фактично цим всім уряд, не Верховна Рада, то яким чином тут опозиція, саме парламентарі опозиційної сили, зможуть дещо змінити такий стан? Для цього опозиції треба сконцентруватись на основних питаннях, а не на другорядних чи третьорядних. А зараз іде мова третьорядні, другорядні. Розпилювання паркану біля Верховної Ради. Та не паркан біля Верховної Ради треба пиляти, а треба створити, запропонувати законодавчі акти. Наприклад, навіть ті мораторії і заборони, про які я сказав. Тому що від паркану нічого не залежить. Паркан спиляли, вночі робітники Верховної Ради його знову зварили на місці. Він стоїть, як і стояв. Персональне голосування входить у список важливих? Ну, це технічний момент. Звичайно, що я розумію, що опозиція зараз взялася за популістські теми, які були напередодні виборів, за голосування одноосібне, за недоторканність, хоча тема недоторканності чомусь вона не звучить. Хоча недоторканність насправді набагато важливіше, ніж персональне голосування. Тому що фактор недоторканності, він приводить в Верховну Раду непрофесійних людей. Ну, зрозуміло. Ну, фактично, треба трошки свої напрямки і вектори розвитку в інший бік спрямувати. Безумовно, ви правильно кажете, тому що в цій системі координат, в якій зараз живе країна, вона не має шансів для розвитку. Зрозуміло. Ну що ж, ми будемо стежити. Я вам дякую за економічний та політичний огляд ситуації. Нагадаю, гостем студії був Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.